Коронавірус просочується на Дніпропетровщину. Інфекція зачепила ще одного мешканця області. 12 людей з підозрою і наразі проходять обстеження. Одужав один. Загальна кількість хворих станом на 31 березня – 9. Четверо з них на лікуванні у Дніпровській міській лікарні номер 21. Решта – в інфекційній лікарні Кривого Рогу. Там же підтвердили і новий випадок захворювання. COVID-19 знайшли у 63-річного чоловіка. Його стан задовільний. 4 пацієнти, які перебувають вже з підтвердженим діагнозом. Один перебуває в стані середньої важкості, без негативної динаміки, 3 в задовільному стані. Вони отримують лікування виключно за рахунок коштів міського бюджету. Артистів Дніпропетровського академічного театру опери та балету відпустили з обсервації додому. Вони почуваються добре та не мають симптомів ГРВІ. Нагадаємо, що через карантин гастрольна група із 40 людей перервала свій тур Європою і 14 березня повернулася додому. На кордоні у 3 артистів виявили незначне підвищення температури. Їх доправили до інфекційної лікарні номер 21. Решту ізолювали в пансіонаті на 2 тижні. Ліки вдома. На Дніпропетровщині стартував пілотний проєкт, який безкоштовно доставляє медикаменти. Діє він у 5 регіонах області. Це Дніпровський, Криничанський, Новомосковський, Павлоградський та Криворізький. Замовити ліки можна на відділення Укрпошти, будь-яку аптеку або оформити адресну доставку до дверей. Адреса сайту та номер телефона сервісу на ваших екранах. Це не лише зручно, а ще й вигідно, запевнили розробники. В компанії є прямі контракти з виробниками, з найбільшими мережами аптек. І ця ціна буде відповідно дешевша, ніж там найдоступніші для вас аптеки, яка знаходиться або поруч, або вам подобається. Ви можете перевірити ціну вашій улюбленій аптеці, де у вас є максимальна знижка з ціною цих ліків на сайті ліки24.com і побачити свою економію.